Столиця може заборонити дискотеки. Петиція з'явилась на сайті Київради від 1 вересня, і багато користувачів підтримали її. Як реагують кияни, знає Алінка Люшина. Зараз вона з нами на прямому зв'язку, і я знаю, що може вона на це відреагує позитивно, хоча я не ставив тобі питання, чи любиш ти дискотеки, Алінка. Розкажи мені про дискотеки. А давай я тобі спочатку розкажу про цю петицію, бо підтримали її вже більше тисячі користувачів. І авторка цього звернення каже, що їй, як киянці, не в першому поколінні, дуже соромно за те, що зараз коїться в Києві, і за те, що під час війни в столиці проводяться ось такі заходи, дискотеки і гучні вечірки. Нещодавно в столиці теж розгорівся гучний скандал стосовно одного із нічних клубів. Ми зараз знаходимося якраз поблизу нього на парковій дорозі. Тут влаштували таку гучну вечірку із дискотеками, із танцями, із піснями. І киян, і деяких користувачів соцмереж це дуже обурило. Попрошу подивитись. Це що відбувається, алло? Це що зараз відбувається взагалі в країні? Війна йде! Це що за дискач «Динамо Люкс»? Це що за цирк? Заклад пояснив цю позицію тим, що нібито відновив ось такі гучні вечірки, танці і пісні задля того, щоб допомогти нашим Збройним силам України, щоб під час цих вечірок збирати гроші. Вони сказали, що ніякого російського репертуару у них немає. Ну і те, що вони закриваються до початку комендантської години, не порушуючи таким чином ніяких там правил чи норм. Також після того, як уже користувачі соцмереж обурилися і почався оцей хейт в сторону нічного закладу, то вони, звісно, перепросили, вибачилися перед усіми, кого це зачепило, ну і опублікували ось таке відео з гімном України. Попрошу подивитися. Ми, звісно, не могли не запитати і в самих киян, що ж вони думають з приводу заборони дискотек, чи за, чи проти, і взагалі, чи ходять вони зараз на тусовки. Давайте послухаємо, що ж нам сказали вони. Я думаю, що продовжувати жити треба, але ну трошки скромніше. А ти ходиш зараз на тусовки? Ну, у мене дуже багато заходів. Я блогер, я ну в сфері шоу-бізнесу працюю, і в мене дуже багато благодійних заходів для діток. Ми робили «Діти дітям», «Амбасадор дитинства» з позитивом, зі всіма зірковим десантом. І ну тільки такі тусовки. Я привітаю. Знаєте, це, мабуть, все одно без цього ніяк. І, ну, люди є люди, їм треба якось знімати стрес в тому числі. Ну, особисто для мене це, мабуть, неприйнятно. Тому для вас неприйнятно? Ну, так, да, я так не приймаю участь в масових якихось мероприємствах. Я розумію, що молоді треба десь свою енергію дівати. Ну, це, мабуть, на совісті кожного. А чи варто дозволяти це? Я думаю, мабуть, що все-таки не варто. Це нормально, якщо в міру. А ви ходите на якісь там заходи, не знаю, тусовища? На концерти Ніна Стендап ходила один раз, тому я думаю, це норм. Для того, щоб Київрада розглянула ось цю петицію, вона має назбирати 6 тисяч голосів. Як я вже сказала, більше тисячі є. Встигне вона назбирати чи ні, поки невідомо, але є всі можливості, що зовсім скоро кияни залишаться без таких вечірок і дискотек. Студія. Так, ну і що робимо з вечірками насправді? Залишаємо, не залишаємо? Кияни кажуть ні. А от якщо є можливість у когось десь в західних областях, де немає війни, гарно тусити, як ти думаєш, це хороше чи не хороше? Чи це ж таки це мовітон?
Я, як зовсім не тусовочна людина, яка не ходить ні на вечірки, ні на дискотеки, я б заборонила і не підтримувала такого в Києві так точно. Але це справа кожного, хто кому це подобається, звісно, може ходити на вечірки, але для столиці, як на мене, це не дуже доречно. Хіба що з якимись там благодійними посилами, і то не ввечері, коли вже темно, тут світяться вогні, і люди просто галасують, кричать. Це не дуже класно, як на мене. Оце насправді позиція, з якою я найбільш солідарний. Дякуємо Аліні Люшині. Насправді, люди, давайте подумаємо. Ну, якщо треба знімати стрес, і ви прям по-інакше не можете зробити, знімайте його тихо вдома. Ну, може, це, в принципі, некоректно. Або, якщо є у вас можливість, ну, виїжджайте звідси, але не деморалізуйте інших людей, не заважайте їм.